спонсор показу «Ринітал» – вільне дихання замість чихання. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф, і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на понеділок 20 липня. Грозові дощі, мінлива хмарність та грози стануть гостями переважної більшості українських міст. Які саме території залишаться неумитими, подивимось на нашу карту. На заході синоптики прогнозують відсутність опадів на Закарпатті та Львівщині. Решта областей перебуватиме в полоні мінливої хмарності та дощової погоди. Місцями з грозами. Ртутні стовпчики термометрів коливатимуться від 15 з плюсом вночі до спекотних плюс 33 градусів в день. У східному регіоні ймовірність дощів, хоч і незначних, зросте. Незважаючи на це, небо буде вкрите хмарами нещільно, а температура повітря комфортною – до 26 градусів тепла в день. Вночі похолодає – до 16 з позначкою плюс. В північній частині України скрізь задощить та прогремлять грози, а от сонце таки тішитиме жителів регіону, щоправда, крізь незначні хмаринки, і зможе прогріти повітря після нічного температурного мінімума – плюс 16 до приємних 26 градусів вище нуля в день. Спонсор показу – «Ринітал». «Ринітал» – вільне дихання замість чихання. Увесь центр омиють дощі різної інтенсивності, місцями вони супроводжуватимуться грозами. Ртутні стовпчики вночі опустяться до 18 тепла, вдень піднімуться до позначки плюс 27. Жителі південної частини України майже скрізь радітимуть відсутності опадів та сонцю. Мінлива хмарність за сухої погоди очікується на Запоріжжі. Щодо температури повітря, то нічні 15 градусів вище нуля зміняться денними плюс 29. У Києві пройде сильний дощ, сонце хоч і з'являтиметься за хмар, та не часто. Температурний мінімум столиці – плюс 19 вночі, максимум в день – плюс 25. Таким буде понеділок 20 липня, а я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Спонсор показу «Ринітал» – вільне дихання замість чихання.